Для економії і тепла у Коломийському садочку номер 7 «Росинка» замінили вікна на сучасні та енергоощадні. Вдалося це зробити завдяки депутату обласної ради Інні Оробець. В облаштуванні допоміг і депутат Коломийської міської ради Сергій Проскурняк. Дитячий садочок номер 7 «Росинка» – один із найкращих у Коломиї. Про це принаймні свідчить кількість батьків, які бажають саме сюди віддати своїх малюків на дошкільне виховання. А ще тут доволі таки гарні умови, які відтепер ще більше покращились. Садочок – це перш за все діти. І коли кожна мама дає дитину садочок, вона хвилюється, щоб дитині було тут затишно, щоб їй було комфортно і, звичайно, щоб було тепло. Ми вже поспіль декілька років працюємо над тим питанням, що потрібно утеплювати заклад, потрібно здійснювати заміну вікон для того, щоб дітям було комфортно у садочку. Звичайно, що місто, міська рада, управління освіти нам допомагають, виділяють кошти, але вони є незначні, тому що закладів освіти дуже багато. Щоб все-таки вирішити цю проблему, адміністрація садочка разом з батьками написала листа і звернулася до депутата обласної ради Інни Оробець. Сподівались, можливо, в обласному бюджеті знайдуть кошти для заміни доволі таки об'ємних вікон. Розмір одного – 5,20 на 2,60. Були дуже приємно здивовані, тому що щойно ми звернулися. Буквально там до місяця була вже відповідь. Завдяки Інні Петрівні область нам допомогла, виділили нам кошти в розмірі 160 тисяч гривень, завдяки чому ми провели заміну 13 отаких самих найбільших вікон. Фактично, на сьогоднішній день ми вже повністю закрили питання закладу по цих великих вікнах. Було дуже втішно те, що до Інни Петрівни до нас також з допомогою приєднався депутат Коломийської міської ради об'єднання «Самопоміч» Проскурняк Сергій. Він тільки почув, що у нас відбуваються такі роботи, виступив з ініціативою і допоміг нам зробити відкоси, тому що, на жаль, кошти ми були обмежені, ті кошти, що були виділені, від коси не входили. Вони заробили, все гарно зробили. Ми їм все це щиро вдячні. Хочу ще раз сказати спасибі. Дітки дуже тішаться, тому що і ми також разом з ними, тому що в нашому садочку буде набагато тепліше, ніж було попередні роки. Депутати на прохання допомогти відгукнулися відразу. По-перше, розуміють, що таким закладам треба допомагати, а по-друге, саме тут виховувалися свого часу і їхні діти. Я взагалі в політиці лиш починаю перші кроки, і тому це діло було перше для мене для того, щоб вибити фінансування на цей садочок. Тільки до мене звернулась директор цього закладу. Я, звичайно, поїхала в Франківськ до директора департаменту, тоді ще була Карп Галина, і розказала питання, зайшла на прийом до Гончарка Олега, до Сича Олександра Максимовича, і це питання вирішилось, і я дуже їм вдячна за те, що так швиденько, і вони вирішили це питання, і кошти поступили на садочок, і фірма, яка встановлювала вікна, дуже гарно і якісно це зробила. Цей садочок відвідали моє двоє дітей, уже старшій дочці 21 рік і сину 16 років, і вони двоє постійно ходили в цей садочок. І я, як кажуть, це рідний такий заклад, і тому я вирішила допомогти їм, і думаю, що і тим дітям, які тут є, і майбутнім поколінням, які тут будуть, буде затишно і тепло. Завідуючи дитячим садочком зверталась також і до мене про заміну цих вікон. Я зробив депутатський запит, але, на жаль, в місті знайти такі кошти трошки складніше. Тому, як то кажуть, не виконавши таке, це я вирішив долучитися, зробивши відкоси, ну і все, що міг зробити. Так само моя дочка була в цьому садочку, і так само приємно було щось долучитися до хорошої справи. Ну, завідуюча садочком ініціативна людина, і вона стукає у кожні двері, і тому, бачите, двері відкриваються. У садочку залишилося ще кілька вікон, які необхідно поміняти на нові. Щоправда, менші за розмірами, і батьки, і працівники «Росинки» сподіваються, що незабаром вдасться замінити і їх.